Вітаємо з перемогою. Ще до поєдинку ви вважались, в принципі, аутсайдером, але рахунок 5-0, і ви показали просто неймовірну гру. Розкажіть, завдяки чому ось такий розгром? Ну, завдяки, я буду на російській, наверное, из-за того, что сплотились, турнир подходит к логическому какому-то завершению. Может, наконец-то проснулась команда. Может, просто действительно перед игрой сказали: ребят, давайте хватит уже между собой разговоров, а больше дела на поле. Поэтому результат налицо. Мы команда, так сказать, сенсация, имеется в виду. Какие-то можем преподнести сюрпризы, поэтому, наверное, сегодня вот один из них. Після такої гри можна навіть команди на допінг-тест перевірити взагалі, чи нічого не приймали. Розкажіть, що відбулося в перерві, тому що після другого тайму 4 забитих м'ячів – це просто була фантастика якась. На допінг команду не можна перевіряти ніколи, тому що завжди стараємося бути в тонусі і, мабуть, під допінгом. А в перерві нічого такого сверхсерйозного не відбувалося. Наверное, сегодня на тренерском мостике оказался Мисько Александр. Очередной раз и очередная сенсация. Поэтому благодаря ему, наверное, сегодня вы спрашивали, почему такой результат. Наверное, благодаря тренеру. Дякуємо, з перемогою. Дякую вам. Спасибо.